Одеська поліція провела навчання, готуючись до дострокових парламентських виборів. Силовики моделювали ситуації та відпрацьовували алгоритм дії під час виявлення фактів мінування, займання та розлиття хімічних речовин у виборчих дільницях, а також порушення публічного порядку, надання домедичної допомоги учасникам виборчого процесу, підкупу виборців, підробки та пошкодження документів. На навчаннях правоохоронці відпрацювали тактику дії з налагодження взаємодії з гвардійцями та рятувальниками, які разом з ними боронитимуть безпеку громадян.